Ось так тихомирно Дубівський ринок працює від минулого четверга. Підприємці кажуть, сьогодні не мають жодних претензій до адміністрації. У нас поки все влаштовує. Все нормально. Працюємо, заїжджаємо по пропусках, все добре. Платний заїзд на територію ринку – одна із головних причин, котра тоді змусила людей перекрити дорогу. Підприємці бідкалися, нещодавно тут навіть для пільгових категорій встановили тариф. Адміністрація ринку від такого нововведення не відхрещується. Кажуть, брати гроші за заїзд на територію ринку, в тому числі і у пільговиків, законодавство не забороняє. Додають, для таких категорій городян тут спеціально обладнали безкоштовну парковку на 60 місць, утримання якої ринку обходиться немало не багато, понад 70 тисяч на місяць. Її мало б вистачити навіть для пересічних покупців, якби не одне але. Тут часто залишають свої автівки жителі мікрорайону. Ми пояснюємо, роз'яснюємо людям, що відвідувачам нашого, коли приїжджають, що є парковка, значить є у нас певні непорозуміння, в якому плані, що вона постійно повна. Але ми працюємо над цим, щоб довести до жителів прилеглих домів, що це паркування тільки для певних категорій громадян, котрі мають пільги і котрі мають тут ставити свої транспортні засоби для відвідування ринку. Що ж стосується самих ринкарів, для них в'їзд на територію безкоштовний. Всі орендатори торгових площ, котрі офіційно оформили свої стосунки із ринком і мають договір, мають перепустки. А отже, вільний доступ до робочого місця. Кожний орендатор має договір оренди, згідно з яким ми ведемо з ними якусь договірні відносини. Згідно цього договору оренди, виписаний за тим самим номером, виписаний пропуск, перепустка, котра дає можливість безкоштовного заїзду, не разово, а багаторазово, в день чи там в сутки, для заїзду на ринок, для підвоза товару, взагалі от для підвоза свого товару, для того, що він має реалізовувати на ринок. Як саме реалізовувати товар оптом чи в роздріб, підприємці мають право вирішувати на власний розсуд. Очільник ринку переконує, претензія підприємців номер 2 – штраф у 500 гривень за торгівлю в роздріб – це якась вигадка. Адже, каже, ані він, ані власник подібних вказівок ніколи не давали. Була вказівка використовувати нижню площадку, тільки пріоритет. Що таке пріоритет? Це основна торгівля оптова. Якщо є бажання продати в розріб, ну продайте в розріб, ніхто ж за це не накаже нічого, ніяких 500 гривень. Директор ринку додає, у нього на руках жодного виписаного штрафу за подібне порушення. Про те, щоб когось оштрафували за торгівлю в розріб, не чули й самі підприємці. Кажуть, інформація звідкись взялася. Звідки, пояснити також не можуть. Ні, штрафу не було. Я не знаю ні одної людини, яку б за проштрафували на 500 гривень. Ви знаєте, тут є купа народу, купа думок і таке, як сплітні на базарі, то це на раз-два, отак. Звідки беруться такі плітки, керівник ринку каже, здогадується. Додає, вони на руку лише одній людині. До мене були тут питання до попереднього керівництва. Зараз повідомили заведені кримінальні справи по поводу їхньої роботи на підприємстві. Вони зараз звільнені, ведуться кримінальні справи. Яка ситуація на сьогоднішній день, мені невідомо. Але може і косвенно це і та ситуація і впливає на сьогоднішній ритм роботи ринку. Власне, до ритму роботи ринку сьогодні ані в підприємців, ані в покупців жодних претензій. Пані Галина, котра під час мітингу скаржилась на адміністрацію, сьогодні дякує їй і від власного імені, і від імені своїх постійних клієнтів. Каже, останні дуже турбувалися через конфлікт. Приємно, коли до тебе приходять і піклуються навіть самі покупателі, говорять, що слава Богу, що вас наладилось, слава Богу, що ми будемо приходити до вас купляти. Ми дуже задоволені. І каже, спасіба адміністрації, що вам розрішили торгувати. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.